В Україні інтенсивно впроваджують національну систему пробації, яка запобігає повторним скоєнням злочинів шляхом нагляду контролю за ув'язненими та притягненням їх до громадських і виправних робіт. Також із залученням психологів та відповідних служб будуть складати психологічні портрети підсудних із висновком, чи можуть ті виправитись без позбавлення волі. Законом передбачена ще система заходів для попередження злочинів серед неповнолітніх осіб. Управління Державної пенітенціарної служби в Тернополі вже активно запроваджує подібні заходи. Кримінально-виконавча інспекція виконує кримінальні покарання у виді позбавлення права займати певні посади і займатися певною діяльністю. На даний час у нас перебуває 129 таких засуджених. У вигляді громадських робіт перебуває 70 засуджених, виправних робіт – 17 осіб та адміністративні стягнення у виді громадських та виправних робіт. На даний час перебуває 198 осіб даної категорії, а також здійснює контроль за поведінкою осіб, звільнених від відбування покарання з випробувальним строком. 861 особа на даний час перебуває. Зауважу, що на даний час на обліку територіальних відділів секторів КВІ перебуває 17 неповнолітніх засуджених. Для порівняння, протягом 2015 року по обліках пройшло 27 діток цієї категорії. Даний напрям роботи є особливо важливим, всі це розуміють, оскільки основними завданнями працівників інспекції є виховна та роз'яснювальна робота, спрямована на мотивацію позитивних змін особистості, покращення соціальних стосунків та недопущення вчинення дітьми повторних кримінальних правопорушень як протягом випробувального строку, так і в подальшому.